Вітаю вас в ефірі «Тема дня». Громадська організація «Нівроку» промоніторила стан відремонтованих доріг у Тернопільській області. Які результати? Про це сьогодні говоримо у нашій програмі разом із гостями. А це Іван Марчук, керівник проекту, та Володимир Хімій, ВО, начальника служби автомобільних доріг в Тернопільській області. Я вас вітаю. Пане Іване, розпочнемо із результатів. Які результати моніторингу? Що ви побачили? Розкажіть, будь ласка, нам. Щодо результатів моніторингу, цей моніторинг спочатку проводився минулого року силами творчого об'єднання «Нівроку». І були виявлені деякі недоліки на тих дорогах, на яких відбувався середній поточний ремонт. В цьому році завдяки міжнародній ініціативі КОСТ нам вдалося продовжити роботи в цьому напрямку. Тобто ми на тих дорогах, тих ділянках доріг, де були самі більші зауваження і недоліки, ми знову зробили виїзди. Дуже позитивно, що на цей раз відбувалися спільні виїзди. Крім моніторингової групи, також брали участь і представники служби автомобільних доріг Тернопільської області, і представники обласної державної адміністрації. Тобто це показує так більш і зацікавленість сторін в виясненні, що реально є якийсь справ, і більше не дозволяє сказати, що ми упереджено до якихось там моментів ставилися. Сьогодні ми більше говоримо про дороги державного значення. Трохи розділимо дороги державного місцевого значення. В іншій програмі поговоримо і про дороги місцевого значення. Скажіть, будь ласка, які були основні зауваження в цьому році? І ми можемо їх також показати, якщо будете озвучувати нам конкретні дороги. По дорогах державного значення ми моніторили Н-18 Івано-Франківськ-Бучач-Тернопіль на двох ділянках. Там були зауваження щодо викришування, руйнування кромки, поперечних тріщин. На одній ділянці воно фактично так і залишилося. Оскільки ми мали розмову там і в службі автомобільних доріг після цього, то це питання сказали, що воно буде вирішено в поточному порядку з замовником. Пане Володимире, ми ж можемо одразу запитати. Вирішено це питання чи не вирішено? Я в першу чергу хочу подякувати громадським організаціям і конкретно Івану Марчуку, що вони десь проявляють інтерес, скажімо, разом з службою автомобільних доріг, що ведеться, які роботи ведуться, і якісно, неякісно, значить, десь вони свою лепту вносять також. Щодо конкретно сказаної проблеми, що озвучив пан Іван, хочу сказати слідуюче, що на даній ділянці дороги були механічні пошкодження кромки. Ми приймаємо це зауваження, беремо до уваги. Ми вже більше того дали вказівку підрядній організації, яка обслуговує дану ділянку дороги. І вони дали свої пропозиції, що до 1 липня ця проблема буде ліквідована. Це перше, щодо руйнування кромки. Друге, щодо тріщин. Я рахую, що, скажімо, такі тріщини – це не є, скажімо, така велика панацея, яка може призвести до значних руйнувань. Значить, на сьогоднішній день товариством «Технобуцентр» закуплений спеціальний пристрій. Це механізм, який ліквідовує, заливає ці тріщини. І вони буквально дали їм доручення, вони дали, скажімо, такі зобов'язання, що вони до 1 числа, я думаю, з понеділка ми вийдемо і проревізуємо цю ділянку, чи ці проблеми ліквідовані, чи ні. Але я рахую, що це буде ліквідовано. Це незначні такі, скажімо, пошкодження і якісь, що ведуть за собою, тягнуть, верніше, за собою якісь значні кошти. Це є, скажімо так, щоденна наша робота. Виявляти тріщини, заробляти ці тріщинки. Це є наша дорога. Це називається експлуатація автомобільних доріг. А ще які були зауваження, до яких доріг? Ще ми моніторили ділянку в районі об'їзної Козови. Це дорога М-12, старий Тернопіль, Кировоград-Знам'янка через Вінницю. Слід зауважити, що враховані були наші зауваження частково. Там поставлені нові дорожні знаки на заміну старих. Частково поновлена розмітка. Є тільки одне зауваження, що там вже досить старе бар'єрне огородження, воно вже місцями навіть відстає кріплення. Я просто не знаю, чи воно передбачається заміна просто, чи є на це кошти
тому що це не дешеве задоволення, ми розуміємо, що і ну, це така проблема, скажімо, багатьох доріг області, і також на ділянці М-19, це то, що частково рослинність закриває дорожні знаки, і ми розуміємо, що зараз літо, дощів було багато, росте скоро, але приємно, що там, де є нові знаки, але є то, що їх деколи не зовсім видно. Пане Володимире, що можна зробити? Ну, дякую за запитання. Значить, по першому питанню, це дорога М-12 3 Тернопіль-Ківрат-Знам'янка. Ми в проєкті планів робіт на 2019 рік, коли їздили на захід «Укравтодор», ми цю пропозицію вносили. Тобто включити її в поточний середній ремонт, повністю всю ділянку від границі Франківської до в'їзду в місто Тернопіль. Адже ви самі бачите, що від Тернополя до Хмельницької області ми зробили повністю тих 40 кілометрів, значить, у нас залишається ще 50-60 там з лишнім кілометрів, щоб закрити ту ділянку повністю до Франківського цей. І весь спектр робіт, який входить в поточний середній ремонт, це заміна бар'єрного огородження, це відновлення кюветів, це земляні роботи, це встановлення нових дорожніх знаків, це все входить в проєкт. І коли будемо проводити, скажімо, поточний середній ремонт, значить, всі ці фактори, ну, скажімо, ну, вже такі знаки, які не відповідають ГОСТам, скажімо, вони вже проживілі, прослужили свій срок служби, значить, все це буде замінено і вплоть до, і включаючи бар'єрне огородження. Це буде ще в цьому році, чи вже? Ми надіємося, що ми чекаємо зараз по півріччю буде перегляд бюджету, і ми надіємося, ну, скажімо так, що ми дали пропозиції свої, що включать в план робіт по вже слідуючій постанові і включить нам ці роботи в плани робіт. Значить, я би хотів зауважити, що ми працюємо, ну, скажімо, не там, де ми хочемо, а ми працюємо згідно постанови Кабінету міністрів, де виходить, ця постанова погоджується всіма структурними підрозділами, це тобто з бюджетним комітетом Верховної Ради і так далі. І вона приходить до нас, значить, там є конкретна дорога вказана, конкретно адрес і конкретна сума. І ми під цю суму готуємо проєктно-кошторисну документацію, проводимо тендерні закупівлі, визначаємо підрядника і виконуємо роботи. Я надіюся, що по півріччю, значить, буде змінена постанова і нам додавлять. Хотіло б, щоб додавали, ще нам треба 573 мільйона, щоб ми закінчили дорогу з Кременця до Тернополя. У нас залишилося там ще 28,8 кілометра, щоб повністю зробити від Рівненської області до в'їзду в Тернопіль. А скільки цього року в нас коштів? А цього року конкретно на цей об'єкт виділено поки що... Ні, загалом на дороги державного значення. Ну, 270 мільйонів нам виділили, це по постанові, то, що я раніше сказав. І 18 кілометрів, це дорога М-19 до Маневикові-Черниці-Треблечі. Це ми почали її роботу з... від границі, від Білої Криниці, якщо точно, до в'їзду в Кременець, і потім від кільця Кременецького до з'їзду на Білу Церкву і в цьому, Горинки. За нас було три ділянки, на сьогоднішній день вже роботи повністю виконані по дорожньому покритті, це десь 10,2 кілометра. Це повністю весь спектр робіт виконаний. Зараз ведуться роботи по укріпленню узбіч, також по влаштуванню заїзних карманчиків, по влаштуванню з'їздів, які є з твердим покриттям, і плюс заїзні карманчики – це автобусні зупинки. Добре, пане Іване, які зауваження були у вас ще минулого року і є досі? Тобто такі перехідні, які не були виконані? Ну, в основному тут ми обмежено розказали про тих, про ті, які були. Ну, по дорозі М-19, що стосовно ділянки, від, ну, там є декілька ділянок від Тернополя до Кременця, то деякі місця там, ну, по стандарту в них передбачається, щоб там були встановлені бар'єрні огородження. Я так розумію, що воно десь, то якщо говорив Володимир Ігорович, що якщо будуть кошти на це виділені, то тоді їх будуть встановлені. Так, то якраз по М-19 там більше було враховано з наших зауважень, там були зауваження про перепади між лівим правим проїздом. Так розумію, що було виправлено, тому що під час виїзду ми вже його не знайшли, скажімо. І також поновлену розмітку,
ну, по тих ділянках, яких, на яких було вказано. А то, що було зауваження по М-19 районі Копичинець, ну, там також йдуть невеликі тріщини, і ми вже почули відповідь, що машина закуплена, вони будуть в робочому питанні вирішені і закриті. Ну, і питання також не стоїть, це питання розмітки, іменно на тій ділянці в районі Копичинець, там розмітка вже дещо постерлася, а горизонтальна розмітка бокова взагалі відсутня. Пане Володимире, чому взагалі відбуваються такі моменти? У вас в службі є конкретні люди, які відповідають за контроль якості проведених робіт? Ну, в нас, крім громадських організацій, в нас є ще це структура Укравтодору в Києві, це дорожній контроль якості. Це теж, ну, скажімо так, структура, яка підвласна Укравтодору, і вона займається суто контролем якості виконаних робіт. Більше того, є розпорядження і доручення голови Укравтодору, що ця структура, значить, перед тим, як платити за виконані роботи підряднику, значить, ця структура повинна дати документ, який засвідчує про якість асфальтобетону, про якість його укладки цього асфальтобетону, і взагалі весь спектр робіт, який виконаний по, згідно проєктно-кошторисної документації, вони підтверджують. Якщо вони його підтверджують, ну, можливо, весь цей комплекс робіт, а можливо, там частково, значить, якщо є якісь зауваження, значить, ми даємо вказівку підрядній організації, вони ці всі дефекти і зауваження ліквідують, і тоді ми аж платимо за виконані роботи. Тобто ви знаєте про це? Ми знаємо цю проблему, і в нас, крім того, що в нас є при службі автомобільних доріг відділ якості і технічного контролю і нових технологій, де в нас є люди, які пройшли певний курс навчання, і їм видані сертифікати, які можуть вести технічний нагляд, можуть підписувати акти виконаних робіт, які мають на це право. Це люди з вищою освітою, дорожньою освітою, і плюс до того, що пройшли ще додаткові навчання в університеті, в Києві університеті, для того, щоб вони могли займатися от цією роботою. Добре, я пропоную ще послухати представника Автомайдану Павла Іванечка, що він сказав про зауваження з дорогами державного значення. Одна така найбільша проблема, яка залишається, це недороблена дорога на Дубно, на Кременець, яка виходить на Київ-Чоп, на міжнародну трасу, якою фактично тернополяни всі їздять в столицю до Києва автомобілями. Тобто тут ми маємо проблему. Крім того, є проблеми по дорогах державного значення, це інші напрямки. Це напрямок на Франківськ, напрямок на Чернівці. Там, на жаль, нічого не робиться і ситуація там критична. І є проблема, Автомайдан це висвітлював, що в цьому році в службі автомобільних доріг сталися якісь дуже такі незрозумілі обставини, які їм заблокували рахунки. І, відповідно, ремонт припинився по всіх напрямках. Це ми говоримо про дороги державного значення. Фактично, 2 місяці сезонних, коли мали би робитися дороги, в нас випали. Пане Володимире, прокоментуйте, будь ласка, ці зауваження. Я почну, Дубно-Кременець. Другого питання, що пан Павло називав, значить, це критичний стан дороги М-19 Думанове-Ковель-Чернівці-Треблече, яка проходить від Тернополя до сторону Заліщиків. Ну, я б, скажімо так, не назвав так аж критичним станом. Дійсно, дорога місцями не відповідає експлуатаційним якостям, але, значить, ми зараз підрядну організацію, яка обслуговує дану ділянку дороги, значить, вони вийшли трьома бригадами. Значить, це перша бригада, яка ліквідовує, скажімо, просадки, пучини, тобто влаштовує асфальтобетон такими великими картами. Ну, там, де вже ті місця, що практично неможливо виконати роботи зімкового ремонту, значить, вони фрезою його знімають, цей пошкоджений асфальтобетон старий.
І підсилюють щебенево-піщаної сумішу і кладуть під укладчик, кладуть асфальтобетон. Це ви можете побачити, люди їздять, бачать це в районі шляхопроводу село Березовиця. Це в дорога першої категорії, це в районі лісу. Це 338-339 кілометр. Позавчора працювали на Волі. Теж там у нас така ділянка є дороги, десь метрів 150, яка, скажімо, ну, з певних причин руйнується. Значить, там були прийняті міри, це відведена вода, тобто зроблені дренажні системи, відведена з корита дорожного одягу вода, значить, і положення асфальтобетон. Це перша бригада. І друга бригада, значить, проводить ямковий ремонт асфальтобетоном, це вони вже доходять до копичинців. І третя бригада буде працювати в районі Заліщицького району, це село Бересток і це. І крім того, ще ця структура «Технобуцентр» виставляє 6 струменевих машин, які, скажімо, будуть ліквідовувати ямковість, скажімо, таку незначну, там до 4-5 сантиметрів. Ще одна проблема про втрату часу. 2 місяці були проблеми часу, із рахунками. Скажіть, ну, будь ласка, що дійсно це слушне питання. Скажімо так, травень-квітень, де ми мали вже інтенсивно працювати на ліквідацію ямковості, значить, у нас був заблокований рахунок казначейський. Чому? Значить, у 2012 році підрядна організація, яка виконувала роботи по М-19, це обхід міста Кременця, значить, була заключена з ним договір, який включав в себе ну, певний спектр робіт. Значить, вони роботи виконали не повністю згідно завдань, тобто вони тільки відфрезерували старе покриття і положили вирівнюючий шар з асфальтобетону, який, скажімо, на другий рік вже почав втрачати свою несучу здатність і вже були задіювані кошти, скажімо, другої підрядної організації для ліквідації цієї ямковості. Значить, ми роботи в них не прийняли в зв'язку з тим, що роботи були виконані, скажімо так, неякісно і не в повній мірі. І були там ще питання такі, що вони, ну, скажімо так, роботи показали, які вони не виконували. Значить, ми звернулися в правоохоронні органи в 2015 році, в 2014-2015 році звернулися в правоохоронні органи. Значить, у нас була ревізія контрольно-ревізійного управління КРУ. Значить, були знайдені всі ці недоліки. Значить, були підключені правоохоронні органи, де було дійсно доказано, що роботи виконані не зовсім якісно, не в повному обсязі. І це судовий процес йшов від 2014 року аж по 2019. І було дві судових експертизи. Суди назначали технічні експертизи, де було вказано чітко, що роботи виконані неякісно і прийманню, і оплаті не, скажімо, не підлягають. І ми з ними судилися аж до 2019 року. І дійшли до Верховного суду, і суд наші зауваження не прийняв до уваги, а прийняв позицію підрядної, ну, цієї підрядної організації і видав указ, вірніше, наказ, судовий наказ про стягнення з нас, з нашого рахунку казначейського, 22 мільйони – це за виконані роботи, і плюс 13 мільйонів штрафних санкцій, там, інфляція і т.д. і т.п. І в загальному вийшло 33 мільйона гривнів з нас хотіли стягнути. Ну, враховуючи те, що на рахунку в нас таких грошей не було, і коли гроші появилися, гроші конкретно на поточний середній ремонт, які були виділені конкретно на даний об'єкт для продовження роботи по дорозі М-19 в районі Кременця, і ми не були згідні з казначейською, ну, скажімо, казначейством, щоб ці гроші забрали на другі цілі. І в нас виникла така ситуація, що вони 2 місяці, рахунок в нас був заблокований, і ми не могли розрахуватися за виконані роботи раніше з підрядними організаціями, і тому десь роботи ми пропинили. І тому втратили, скажімо так, ну, більше місяця часу такого. Тобто скажімо, те, що ви запланували на цей рік, вже не вдасться виконати, так? Ну, як не вдасться? Воно мусить вдатися. Значить, ми собі поставили на ціль, значить, ми розробили конкретний графік виконання і ліквідації ямковості. Ми погодили цей графік в «Укравтодорі». І до 25 липня ми повністю маємо завершити весь спектр робіт з ліквідації ямковості, з ліквідації тріщин, напливів і деформації покриття.
Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація із облавтодором? Минулому році була заборгованість певна працівникам. А яка зараз ситуація? Чи повернуті кошти, чи є борги? Я би хотів, в першу чергу, довести до всіх, що облавтодор – це є одна із підрядних організацій в області, яка виконує підряди, які, скажімо, вона виграє згідно тендерних закупівель і так далі. Значить, вона працювала в нас, вона теж виконувала роботи по ямковому ремонту і, скажімо, всі завдання, які ми там поставляли. Значить, ситуація склалася так, що в неї, по-моєму, заборгованість зараз складає більше півроку заборгованість. І тут всі, скажімо так, претензії виставляють до служби автомобільних доріг, яка є замовником, яка не контролює, скажімо, підрядні організації, їхній виробничий процес. Тобто не пхається до зарплати. Наша ціль, ми їм дали завдання, заключили договір, наприклад, на якийсь певний вид робіт. Вони виконали роботи, ми заплатили їм гроші за виконані роботи. А самий господарський цикл всередині структури, ми не вмішуємося, ми не маємо права вмішуватися. Тобто борг зараз є? Борг зараз, наскільки я знаю, що борг в них є зараз. По-моєму, що півроку чи січень закрили вони зарплату, а лютий, березень, квітень, травень ще, скажімо, не виплачена зарплата. Ще один момент, пов'язаний із дорогою в Теребовлі. Пропоную зараз пригадати із сюжету, що це за історія з дорогою, і тоді ми повернемося в студію. Це головна вулиця Теребовлі, Князя Василька. Зняли бруківку працівники обласної служби автомобільних доріг для того, щоб прокласти асфальт. Теребовлянка Оксана Молик-Стадник розповіла, що разом з окремими містянами протестує проти зняття бруківки. Смисл нам робити в даний момент дорогу, коли ми не маємо об'їзної? Для чого нам робити? Правильно, я тут вже, ця дорога вже, я не знаю, скільки там з цими ямами, 8 років, 7 років. Я думаю, і ми, і ще водії, і ще наші люди ще з 2 роки потерплять. Я думаю, що ще потерплять, так? Але ми маємо мати об'їзну. Зараз поставити бруківку, як не будь на запад, ще гірше. Я за те, щоб бруківка була на своєму місці. Дорогу, звичайно, що треба ремонтувати, але бруківку забирати не потрібно. Це історія нашого міста. Моя думка, що дорогу, такі траси краще робити все-таки з асфальтового покриття якісного, а цю бруківку, щоб її зберегти, її можна перекласти на якісь вулички такі пішохідні, де ходять люди. Вона дійсно красива, гарна, її зберегти в місті потрібно, але траси, я вважаю, що зробити з хорошою якісною покриттям. Отже, тоді мешканці розділилися в думках, хтось хотів бруківку, хтось хотів нову дорогу. А яка ситуація зараз і питання об'їзної? Почнемо з того, що буквально тоді, коли знімався цей ефір, десь завдяки народному депутату Люшняку Миколі, десь було, скажімо, виділено 20 мільйонів гривень для того, щоб покращити стан проїзду через місто, районний центр Теребовля. Значить, прийнято рішення було, що зроблена проектно-кошторисна документація. Значить, що включало в себе? Значить, зняття цієї бруківки і повністю зробити капітальний ремонт цих 820 метрів, яка проходить через центральну вулицю міста Теребовля. Ми почали робити, значить, заїхала підрядна організація, ми почали знімати цю бруківку і почався цей скандал. Значить, люди розділилися, значить, розумієте, що бруківка була покладена, наскільки я пам'ятаю, ще десь в 80-х роках, 85-й чи 86-й рік. Там був проведений капітальний ремонт, це була розширена дорога і ця бруківка. Але я хочу десь підгадати жителя міста Теребовлі, що в 86-му році це найважча машина, це був ЗІЛ чи КАМАЗ, який важив, скажімо, разом з грузом 15 тонн. І ця бруківка, її розміри 5 на 5 сантиметрів, хоча вона там є базальтова, вона є міцна, але вона не витримує таких нагрузок, розумієте? Не витримує. І тому було прийнято рішення, щоб покласти, нормально зробити дорогу, покласти 2 шари асфальтобетону з чимось, це поставити новий бордюр,
ну, повністю зробити так, як належиться в районному центрі чи взагалі місті. В результаті частину Бруківки зняли, частину залишили. В результаті частину Бруківки ми їм предложили, значить, що от, так як сказав водій, ми бачили в сюжеті, що ця Бруківка, вона не є, там, скажімо, ну, немає такої цінності, її можна, вона цінна взагалі-то, але її можна використати, скажімо, десь на пішохідну доріжку, десь в парку зробити якусь алейку. Ми не мали нічого проти. Ми ту Бруківку знімали і буквально сказали, що от ви говорите в комбінат комунальних підприємств, який согласився ту Бруківку приймати, і вони б собі могли використати і мати першокласну дорогу через місто Теребовля. Але, скажімо, люди не розділилися, там буквально було трьох чи чотирьох чоловік, бо я їздив тоді на це зібрання, коли вони там хотіли перекривати дорогу, і був народний депутат, і був мер міста. Ці гроші, значить, були повернуті чи пішли на іншу? Ні, ці гроші не були навіть і виділені, якщо розібратися. Ми почали роботу, ми зняли там 100 метрів чи 120 метрів тільки одну цю смужку, де було на обширення цю Бруківку, і почався ці непорозуміння. Значить, ми дали підрядній команді, тобто організації, щоб покласти ту Бруківку назад, і забрали техніку і з'їхали з міста Теребовля. Чи є зараз якісь плани на Теребовлю, на об'їзну, чи на цю дорогу? На даний момент я не бачу планів ремонту дороги по місті Теребовля. А то, що зазначалося в інтерв'ю даної громадянки, що об'їзна Теребовлі, значить, щоб зараз об'їзну Теребовлі зробити, це 19,2 кілометра, це порядка десь буде 2,5-2 мільярди 600 гривнів для того, щоб збудувати об'їзну міста Теребовлі. Це дуже великий об'єм робіт, там, наскільки я пам'ятаю, по проєктній документації, там більше мільйона кубічних метрів треба землі переробити, значить, це є три шляхопроводи з розв'язками, і плюс міст через річку Гнізна в селі Лошні. Ви уявляєте, який це великий об'єм. І я, ну, надіюся, що десь будуть подальшому виділятися якісь гроші, і десь там ми почнемо, бо ми фактично почали вже будівництво обходу міста Теребовлі. Це зроблена дорога з першої категорії, ще збудований шляхопровід, скажімо так, недовершений до кінця. Це збудований міст через річку Гнізна, який стоїть як етажерка зараз серед поля. А чи можуть бути кошти виділені так само, як обхід Тернополя, може, з Європейського інвестиційного банку? Я надіявся. Ну, були там питання, десь розглядалися пропозиції внести дорогу дану в концесію. Тобто заходить якийсь інвестор, вкладає свої кошти, будує дорогу, а потім бере її на експлуатацію там на певну кількість років згідно укладених договорів з державою, бо це вже на державному рівні. Ну, але поки що Немає. Я не бачу, скажімо, такого. Мусимо завершувати. Дуже вам дякую за розмову і що знайшли час, завітали до нас. Глядачам нагадую, сьогодні ми спілкувалися з Іваном Марчуком, керівником проекту громадської організації «Нівроку», та Володимиром Хімієм, начальником служби автомобільних доріг в Тернопільській області. Дякую, що були з нами. Зустрінемося на телеканалі «Я і Тернопіль», як завжди.